Ангели піднімалися, опускалися. Дякую сині. Жора мені колись на Best Buy розказав, що перед звіря Best Buy, чи Best Buy щось куплять. Там десь зробний він дуже працював. Щось теж відбулося в нього тут з посвященням. Я ж пише опікун. І порадили їх сорочку купити з Єлією Володин. Ти ж Макс, ви їдеш, може? Єдеш, може? Я тобі з бородою, шалом.